Щотижня ми робимо огляд новин із Криму. Долучаємо до ефіру нашого колегу. Муслім Умєров вже є на зв'язку. Муслімо, привіт. Добрий вечір, колеги. Тож, Муслім, яка ситуація зараз за цей тиждень? Що відбулося у Криму? Почну з сьогоднішніх новин. Саме сьогодні в російському СІЗО міста Новочеркаськ помер 60-річний політв'язень Кремля, бранець Кремля Джеміль Гафаров. Він був незаконно засуджений російськими судами до 13 років позбавлення волі. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. І особисто нам повідомила координаторка Кримської солідарності Лутфія Зудієва. Давайте послухаємо її. Його захист з першого дня затримання боровся за те, щоб його перевели під домашній арешт. А в цілому, щоб з нього взагалі зняли всі обвинувачення. Тому що зв'язувати Джеміля Гафарова з терористичною діяльністю, за їх думкою, абсурдно. Це інженер, який багато років пропрацював. В Криму в нього є дві доньки, він зростив прийомного сина. Тому новина і про його арешт, і про сьогоднішню смерть – велике потрясіння. Середини січня, коли Джеміль Ага повідомив адвокатам, що він в критичному стані, що він не може встати на ноги, що в нього пече серце та турбують нирки, адвокат Едем Семідляєв спробував досягти того, щоб був медичний огляд та госпіталізація в цивільну лікарню. Для цього він поїхав в Ростов-на-Дону, уклав договір та звернувся до адміністрації СІЗО. Йому відмовили і сказали, що політичного в'язня достатньо добре лікують. Проте через два тижні нам повідомили про його смерть. Також цього тижня в російській колонії міста Новотроїцьке Оренбургської області помер ще один український політв'язень з Криму – Костянтин Ширінг. Про це першим повідомили кримська правозахисна група. 61-річний громадянин України в 2021 році був звинувачений окупантами за ніби шпіонаж та незаконно засуджений до 12 років ув'язнення. Він страждав на серцево-судинні захворювання, потребував операції на серці та звертався за медичною допомогою, проте так її і не отримав. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим закликає міжнародних партнерів рішуче засудити дії РФ, посилити політико-дипломатичний тиск та вимагає негайного звільнення всіх політичних в'язнів. Звернення це опубліковане на офіційній сторінці представництва. Апеляційний суд Москви незаконно засудив громадянського журналіста Кремля Амєта Сулейманова до 12 років ув'язнення. Згідно з міжнародним класифікатором хвороб, Сулейманов не може знаходитись ні в СІЗО, ні в колонії. Йому необхідна заміна сердечного клапану. На своїй сторінці в Фейсбук координаторка Кримської солідарності Лутфія Зудієва, яку ми до цього почули, написала, що Амєт навіть не сподівається вийти з в'язниці живим. Весь час до вироку Амет Сулейманов знаходився під домашнім арештом, але його вивезуть з Криму, як тільки прийде постанова з мокрою початкою, зазначає Зудієва. І окупанти незаконно звинуватили Сулейманова теж в терористичній діяльності. Це історія молодого політв'язня Амета Сулейманова, який страждає на серцеву недостатність та потребує заміни серцевого клапану. Його захист наголошує на тому, що 12 років ув'язнення, яке йому призначив суд, це довічний строк та смертельний вирок для Амета Сулейманова. Він не сподівається вийти з СІЗО зі своїм діагнозом. Я бачила, що з ним було в день, коли йому оголошували вирок, одразу після арешту, в березні 2020 року. Він буквально задихався на наших очах. Суд тоді був вимушений зупинити засідання, щоб вивести його на свіже повітря. На 44 роки сумарно окупанти засудили сім'ю Кремлі з Бахчисараю, двох рідних братів Сітуміра і Османа Сітумєрових та їхнього дядька Рустема Сітміметова. Окупанти незаконно звинуватили всіх трьох в терористичній діяльності. Цього тижня також в Криму в будинку голови Судакського регіонального меджлісу Ельвіра Амєтова окупанти провели обшук. Про це повідомила активістка Ельмаз Кремлі на своїй сторінці в Фейсбук. Обшук тривав дві години, його проводили представники ФСБ, ОМОНа, слідчого комітету та окупаційна поліція Феодосії та Судаку. Також біля будинку Амєтова чергувала швидка допомога, окупаційна МНС та дорожня поліція. Всього на обшуку було 40 окупантів, пише Кремлі в Фейсбук. Активістка зазначає, що приводом для обшуку окупантами став ніби телефонний дзвінок у відділок поліції з київського номера.
Варто зазначити, що це вже другий обшук будинку Аметова за останні 2 тижні. Кримськотатарські волонтери зібрали більше мільйона лір або приблизно 2 мільйони гривень для постраждалих під час землетрусу в Туреччині. Про це Суспільний Крим повідомив активіст Мідат Халілов. Давайте разом послухаємо, що він нам розказав. В перший день ми спостерігали за масштабами трагедії. Виходячи з цього, ми дивилися, в які регіони приходить допомога, а в які ні. Є провінція Хатай, в яку дуже важко приходить допомога, тому що дороги зруйновані. Так вийшло, що є родини, які в Хатаї нас знають. Це турки. Вони вийшли на нас і попросили допомоги. Сказали, що до них тоді ще не доїхав ні місцевий МНС, ні інші державні структури, які могли б допомогти і привезти гуманітарну допомогу. Тому через це був оголошений збір. Варто розуміти, що об'єднались 3 різні групи, які збирали допомогу серед своєї аудиторії та своїх знайомих. Так, загальними зусиллями ми передали трохи більше ніж 500 000 лір в турецьке МНС. Вони і будуть далі розпоряджатися цими коштами. А на те, що ми робимо зараз, збираємо фуру з гуманітарною допомогою, в нас буде витрачено десь біля 700 000 лір. Командир добровольчого батальйону Крим Іса Акаєв вважає, що він та його підлеглі зайдуть в Крим навіть раніше, ніж ЗСУ. Про це Акаєв сказав під час інтерв'ю для ютуб-каналу «Спорт Арена». Давайте послухаємо, що він там сказав. Можливо, ми навіть трохи раніше за ЗСУ зайдемо в Крим. Почнемо таку роботу, щоб багато з колаборантів не встигли втекти. Трохи раніше зайдемо. Тому хочу сказати, що Аксьонове та всі інші хай не розслабляються та не думають, що можуть втекти. Ми за ними спостерігаємо, ми про все це думаємо. І ми намагатимемося, щоб вони не втекли від відповідальності. Від себе зробимо все можливе. Для цього є багато технічних засобів та можливостей на сьогоднішній день. Слава Богу, що в нас є хороші союзники. Повернути окуповану територію Кримського півострова легше, ніж Донбас, так вважає військовий експерт Петро Черник. Про це військовий експерт сказав в інтерв'ю українському журналісту Остапу Дроздову. Давайте послухаємо аргументацію експерта. Взяти Донбас набагато важче, ніж взяти Крим. Підкреслю, набагато важче. Крим взяти легше. Кілька буквально воєнних тез. Виношу за дужки політику і виношу за дужки геополітику. Оце насправді головне, але просто кристалізувати у голові, щоб ми розуміли. Лінія розмежування по 24 лютого по Донбасу – це лінія Зігфріда. Там усе забетоновано. Забетоновано. Пробивати це можна важкими бомбами GBU-57, яка важить 12 тонн, чи GBU-44, яка також важить десь 13 тонн. Скидати такі бомби можуть тільки B1B Lancer, чи B-52, чи там B-2 Spirit. Я не уявляю, що таке може статися. А піхотних валів у 500 000 700 000 людей, які би ми могли пожертвувати, ну, як на мене, це божевілля. Ми не можемо собі цього дозволити. Крим насправді легше, тому що Крим далекобійними ракетами підбиваємо міст, логістика задихається. Кілька ескадриль 12-48, 60 таків F-16 із ракетою AIMS-120 із у класу повітря-повітря вступають у бої із їхньою авіацією, вибивають цю авіацію, а особливо важкі транспортні літаки, вони нічого не можуть туди довести, за кілька місяців просто задихаються. Банально, нема що їсти, нема що пити. Віце-прем'єрка, віце-прем'єр-міністрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук провела міжвідомчу нараду для підготовки кадрів у деокупованому Криму. В нараді прийняли участь представники силового блоку, постійна представниця президента України в Криму, голова Меджлісу, народні депутати та представники громадських організацій. Крім того, учасники розглянули питання відповідальності за колабораціонізм, повернення українського майна, а також правовий статус колонізаторів, тобто громадян Росії, які незаконно прибули на півострів. Під час загальноукраїнського марафону Верещук ще раз підкреслила необхідність підготовки кадрів для Криму. Звичайно, коли ми говоримо про деокупацію, то ми говоримо про військовий шлях, так? Але ми займаємося питанням реінтеграції. Коли відбувалась деокупація, до прикладу, на Херсонщині чи на Харківщині, так, ми бачили, яка є потреба у кадровому резерві.
А уявіть собі деокупацію Криму. Так, на жаль, наш рідний український Крим уже 9 років як під ворожою окупацією. І тому питання забезпечення кадрового резерву є більш ніж актуальним. Саме це ми сьогодні дуже детально обговорювали з експертним колом, з ЦОВВ, які по напрямкам мають сформувати тепер такий кадровий резерв. І саме це буде викладено невдовзі у постанові Кабінету міністрів, яка вже готується. Також в ефірі марафону Верещук порадила окупантам вже починати тікати з тимчасово окупованого Криму. Це ті, хто приїхали незаконно, так, приїхали на наш український Крим працювати, жити, служити з російськими паспортами або з інших держав. І тут питання також, що робити з ними, як швидко вони будуть або в тюрмі, або тікати. То в мене зразу порада тікати уже, бо ми точно деокупуємо наш Крим невдовзі. Тим часом окупанти заявили про те, що між окупованим Кримом та окупованою Південною Осетією готується запустити автобусний маршрут, а саме між Ялтою та Цхінвалом. Про це в ефірі окупаційного радіо Крим повідомив окупанта псевдо-перший заступник міністра транспорту Криму Ніколай Лукашенко. А губернатор Ростовської області Василій Голубів заявляє про плани робити морські маршрути до Криму. Це Голубів сказав під час своєї щорічної прес-конференції. На даний момент між окупованим Кримом та Росією сповіщення відбувається за допомогою Керченської паромної переправи, яку після підриву та пожежі на незаконному Кримському мості 8 жовтня 2022 року знов стали використовувати. На цьому все, колеги. Дякуємо дуже за інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був наш колега Муслім Уміров. Говорили ми про останні новини з тимчасово окупованого Криму.